Я до джерела піду курити. Зараз ми з вами йдемо древнім козацьким яром. Сьогодні 21 грудня. Бачите, тут прям повалилося. Утворилася така собі купальня.
Тиша. Будемо дослухатися. Чи тут джерельце? Пташки співають. От, чи то водичка бежить. Ми давно тут були. Вже скоро от і зима вже почалася. Тут треба ремонтувати. Бачите, люди робили, а зараз вже все прогнило. Здравствуйте. Той, хто тут живе. Я з добром прийшла. І ви з добром, будь ласка. Здравствуйте, душі цих місць. Може, тут які душі є, чи якісь істоти чарівні. Не ображайтеся, не зліться, станьте нам охоронцями. Виводимо все одно тут кузацькі трава. Світ гарний, для добрих людей і істот, добрих серцем і душей, світлих, щоб панувало тут добро, злагода, а не гроші і ненависть.
До побачення.
святилище, але це святя поруч. І це місцеві бидло. Ну разі так можу. Оце дивіться, шановні. Поруч святилище, отаке от неподобство люди наробили. Чи хто, я не знаю. Це взагалі. От ще. Камінь теж можливо. Зі святилища. Оце тут сунарниця. Накидало сміття. Ну як так можна? Ще минулого року такого не було, а зараз як спеціально хто натрусив. Люди, поприбирайте. Разі так можу. Дивіться, скільки сміття там накидав. Це в святих місцях. Це пращери ваші. Поважали, які. А ви отаке робите. Таке. Таке сміття. Треба поприбирати. Приїхати і просто поприбирати. То боїв згадати. Чи з Богами ви є?